Та в мене на ручках. Воно дзьобає. У мене Леська Найда, наші вушка. Ну, І Мосік. Мосік іде вточити, у мене лапки. Ні. Я порахував музик десь до 15 колотів. Ну то ясно, чекай. Більше десятка. Між 10 і 15. Мосік. Мосік. Ми маємо скільки старий, і той червоний. Вирішили бавитись на моїх ножках. Чорний і що це там було? Ну і такий, як наша... Все. Зняв. Зняв. А, як наша дудулька, так. То скільки тут? 5, так? Чи скільки? Чи 6? Чекайте, а як наша біла коко? А плюс молоде. А молодих повно. Ну, я десь 6-7. Білих двоє. Десь 6-7 крутив. Скажи, все, то вчимося. Ти вже 5 чи 6, вже за десятку перевалив. Наша любов, так? То вони не дають жити тим курам. Ну, Ні, то треба. Місяць якийсь треба потримати, то треба різати всього. Вони не дають жити, то знову буде таке саме, що Ставте вони лайки, мали коментуйте, курять через них. підписуйтесь.